Валерій розповідає, ніколи не забуде наступ на українські позиції під Бахмутом з боку ПВК «Вагнер» 17 грудня 2022 року. Це було ще одне гаряче випробування для українських військових. Бой продовжався 3,5 часа. Вот. Після першого часу мене затрьохсотило. Вот. Ну, поскольку я був розводящим і знав всі позиції, вот, поэтому я остался на позиции и продолжал руководить боем, потому что имел, ну, скажем так, максимальное количество информации непосредственно по поводу обстановки. Зрештою, каже, був евакуйований. На сході України чоловік провів більше місяця. З побратимами жив в промислових шахтах. Розповідає про ще одну спробу вагнерівців взяти українські позиції. Сразу распределили, кто будет заряжать магазины, а кто будет отрабатывать. Вот. Именно мы точно не знали, где именно, потому что они находились в лесопосадке. Мы выбегали из, получается, туннеля шахты, вот, и отрабатывали по высотам с гранатомета. Вот. В основном кумулятивными зарядами в надежде контузить нападавших. Це відігнало окупантів. Говорить, бачив, як росіяни застосовували заборонений фосфор. Жартує, коли розповідає про освоєння західної зброї. Якщо я, скажімо так, працював з протитанковою ракетною установкою, вот, мені сказали, ну раз так, то тоді вот, з протитанковою вмієш, будеш ще вміти і, скажімо так, з противовоздушной. Повномасштабну війну застав вже в Збройних силах. Та досвід мав ще до цього. Строкова служба, військова кафедра, зрештою контракт. В составі миротворчого батальйону уїхав в Республіку Ліван для виконання інтернаціонального долга. В составі інженерно-саперного батальйону займалися розмініруванням території. Після чого был контракт с 79-кой, я служив в ДШВ. Валерій каже, зараз його бригаді потрібен автомобіль для виконання бойових завдань під Бахмутом. Это и подвоз боеприпасов, эвакуация раненых, смена позиций. Мне в этом решили помочь волонтеры в лице Паши Кашковского. Он не раз уже нам помогал, это волонтер, мой друг. Вот. И он открыл на своей страничке сбор в Инстаграме. Після реабілітації Валерій знову збирається на фронт. Каже, там його місце. Головна мета – вибити окупантів з рідної країни. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.